Мої вітання до вашої уваги. Головні новини України та Закарпаття. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Потяг Мукачево-Будапешт. Нові можливості. Спалили цигарки. Що роблять з контрабандою? Засмічені береги. Сміттєва проблема. Сьогодні, 7 липня, на Закарпатті оголошено день жалоби за трьома загиблими закарпатськими військовими 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону від вибуху міномета в Рівненській області. Відповідальне розпорядження підписав очільник Закарпатської області державної адміністрації Геннадій Москаль. Відтак, сьогодні приспустять прапор України на будівлях державної влади, органів місцевого самоврядування, державних установах, підприємствах та організаціях Закарпатської області. Крім того, всім установам рекомендовано скасувати проведення розважання концертних заходів. Нагадаю, вранці 6 липня під час бригадних тактичних навчань на 233-му Рівненському загальновійському полігоні стався вибух міномета. Від вибуху загинуло троє закарпатських військовослужбовців, 9 бійців дістали поранення. Троє з поранених наразі у важкому стані. Президент Петро Порошенко доручив військовому керівництву оперативно розслідувати причини трагедії на полігоні в Рівненській області та тимчасово заборонив використовувати міномети «Молот». Про це він сказав під час відвідин заводу 410 цивільної авіації у Києві. Президент дав завдання міністру оборони Степану Полтораку та начальнику Генштабу Віктору Муженко терміново розібратися в причинах цієї трагедії і вжити вичерпних заходів для запобігання подібного в майбутньому. Даю доручення. Шановний Степан Тимофійович і Віктор Миколайович, на навчаннях до завершення розслідування зазначені міномети не застосовувати. Прес-служба Генеральної прокуратури повідомляє, що генпрокурор Юрій Луценко взяв під особистий контроль розслідування інциденту, а також відповідність мінометів «Молот» технічним умовам. До зведеного бюджету Закарпаття спрямовано понад 3 мільярди гривень. Про такі податкові надходження повідомляють фахівці головного управління ДФС у Закарпатській області. За оперативними даними, до зведеного бюджету в Закарпатській області протягом 6 місяців поточного року сплачено більше 3 мільярдів 107 мільйонів податків та зборів. Ця сума майже на 591 мільйон або 23,5% більше, ніж у січні-червні 2017 року. У розрізі податків найбільшу питому вагу надходжень до зведеного бюджету області займає податок з доходів фізичних осіб, податок на додану вартість, податок на прибуток, єдиний податок, військовий збір та плата за землю. Закарпатська область отримує додатковий маршрут швидкісного потягу «Інтерсіті» з сполученням Київ-Ужгород. На сьогодні Закарпаття чи не єдина область, до якої не курсує відповідний швидкісний потяг. Зважаючи на важливість даного питання, група народних депутатів Роберт Горват, Валерій Лунчико та Василь Петьовка звернулись до міністра інфраструктури України Володимира Омеляна та виконуючого обов'язки голови правління «Укрзалізниця» Євгена Кравцова з проханням ввести додатковий маршрут швидкісного потягу «Інтерсіті» з сполученням Київ-Ужгород. Закарпатська область з кожним днем збільшує свою туристичну та економічну привабливість, запроваджуючи нові галузі туризму, а також відкриваючи широкий спектр для розвитку українських підприємців. Тому вирішення порушеного питання дозволить не тільки задовольнити потреби українців у більш комфортних та швидких подорожах країною, але й отримати додаткові надходження від перевезень до бюджету країни, йдеться у зверненні народних депутатів. Чекає на закарпатців і новий міжнародний напрямок. В Мукачеві почали роботи для запуску потяга до Будапешта. Вже проводять колійні роботи із заміни непридатних шпал та скріплень. Мета – підготувати колію дільниці Мукачево-Чоп до запуску міжнародного потяга сполучення Мукачево-Будапешт. Як тривають роботи, бачили мої колеги. За планом, перший потяг з пасажирами з Мукачева до Будапешта повинен вирушити вже 1 серпня. Наразі приводять до ладу усі будівлі, споруди, а на відстані близько 500 метрів від залізничного вокзалу будують нову платформу. Підготувати колію дільниці Мукачево-Держкордон до запуску міжнародного потягу залізничники повинні у стислі терміни. Нова посадкова платформа, яку будують в Мукачеві, буде прилучатися до колії стандарту 1435 мм. На даний період будується платформа довжиною 120 метрів, шириною 3 метра, яка буде призначена для пасажирів, для посадки і висадки пасажирів, які будуть слідувати прямим рейсом поїзда Мукачево-Будапешт в Угорщину. На даний період тут працюють залізничні будівельники, колійники, енергетики, які представляють всю галузь залізниці. Тобто всі роботи, інфраструктурні роботи, які тут виконуються, це виконується силами залізничників. Ми поставили повністю, виставили платформу, бетонні споруди, як ви бачите, засипаються, виставили
внутрішні кабеля, які присипали там для зв'язківців, для гучномовців, для освітлення. І далі колійні роботи, розвиток колійний підводять. Проводять і колійні роботи, і заміни старих шпал та скріплень, які вже не придатні для використання. Ми розібрали вузьку колію, почали рихтовку широкої колії, будівництво платформи, ви вже бачите, що майже на завершенні, тільки лишилось влаштувати покриття. Вона дерев'яні шпали і вже не придатні. Вона працювала, це для витяжки поїздів вузького парку. На усі роботи залізниця витратить близько 800 тисяч гривень. Водночас залізничники повинні привести до ладу і всю інфраструктуру. В місті активно штукатурять та фарбують і вокзальні приміщення, аби гідно зустрічати іноземців. А от відновити міські дороги, прилеглі до залізниці, такі зобов'язання взяла на себе мукачівська влада. Із запуском нового потягу повинен значно збільшитись пасажиропотік. Всього 6 годин в дорозі від Мукачева до Будапешта. Невисока ціна квитка – від 700 до 1000 гривень. Такі переваги подорожі залізницею. Митні і прикордонні огляди будуть проводитися прямо в поїзді. Тобто на кордоні вже прямим ходом буде щопа, люди будуть в щопі підсідати і прямим ходом буде вже прямувати до Угорщини. Тобто тут не буде питань, що люди будуть виходити на щопі, проходити прикордонний митний контроль, а буде прямо в поїзді. Це дає великі переваги людям. Маршрут протяжністю 400 кілометрів пролягатиме також через угорські міста Дебрецен та Нірідьґаза. Зараз узгоджується проект і опрацьовується питання графіка руху потягу. Курсувати поки що будуть лише два вагони. До слова, за словами залізничників, усі квитки на 1 серпня вже продані. На українсько-угорському кордоні в пункті пропуску Тиса жінка намагалася вивезти за кордон малолітню дитину. Українка пред'явила прикордонникам підроблений дозвіл матері на вивіз 4-річної онучки. Це стало приводом, щоб залишити жінку з дитиною в Україні. За фактом підроблення документів правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Про інцидент також повідомлено Національну поліцію. Відпочинок закінчився стріляниною. До Хуської поліції надійшло повідомлення про бійку у ресторані. Суперечка, у результаті якої постраждав хлопець, виникла між випускниками, котрі святкували у закладі завершення навчання, та двома відвідувачами. Сварка на терасі переросла у бійку, під час якої 28-річний хустянин витягнув травматичний пістолет та здійснив два постріли у бік 18-річного мешканця села Ільниця Хуського району, що був серед випускників. Потерпілого з непроникаючим кульовим пораненням доправили до травматологічного відділення районної лікарні. За фактом хуліганства зі застосуванням зброї у поліції розпочали слідство. 16,5 тисяч пачок цигарок вартістю майже 1,5 мільйона гривень спалили в Ужгороді. Це тютюнові вироби, які вилучали з початку року закарпатська митниця ДФС. На території заводу «Турбогаз» конфіскат облили бензином і підпалили. Пачки цигарок, які розлетілись після вибуху парів бензину, члени комісії зі знищення закинули назад у вогнище. За кілька хвилин від них залишився тільки попіл. Разом з тютюном знищили вилучене на кордоні вино, загалом 21 пляшку, його просто вилили на землю. Такий порядок був призначений постановою Кабінету міністрів у 2002 році. Згідно з нею, конфіскатні товари можна передавати державні заклади або військовим, але цигарок і спиртного це не стосується. Даний товар він не сертифікований. З чого його виробляли, як його виробляли. Тому законодавець і визначив безпосередньо таку міру, як на моє. Саме знищення, да, для того, щоб, напевно, щоб люди не потруїлися чи ще раз. Місце надходження цього товару, що його робили, невідоме. Ви розумієте? От в чому причина. Ну, знову ж, чому його в АТО не можна? По тій самій причині, що не ми визначаємо, не на місці. Да? Ми керуємося виключно нормами чинного законодавства. Знищені цигарки з початку року зберігались на складах закарпатської митниці. Їх вилучили з початку року в 4 пунктах пропуску – Солотвино, Дяково, Вилук і Лужанка. У найменших партіях було по кілька десятків, пачок кількох – понад 2000. З кожної суд прийняв окреме рішення про знищення. Це ж не тільки ми сьогодні приїхали раз в рік. От у нас постійно комісія працює і в разі надходження – от вони оцих постанов суду, от які, значить, немає рішень суду, вони на сьогоднішній день ще зберігаються на складах. Стараємося ми листами писати, щоб нас забирали, тому що в нас тоді склади будуть завантажені. Знищувати конфіскований тютюн доводиться від 2 до 4 разів на рік. Лише за останній місяць у пунктах пропуску закарпатські митники вилучили близько 5 тисяч пачок цигарок.
Засмічені береги та узбіччя доріг. Така ситуація для Закарпаття не дивина. Проблема, куди дівати відходи, не зникає. Особливо це стосується гірських районів та віддалених сіл, де просто немає сертифікованих сміттєзвалищ. Що ж робити зі сміттям? Відповідь на це питання шукала моя колега Світлана Комлєва. Купи сміття на тлі мальовничих краєвидів. Це туристична Колочава. Як привабити сюди відпочивальників, спосіб знайшли. А от проблема утилізації відходів актуальна, як ніколи. Підходи можна побачити і в річках, і на берегах, і в лісі, і навіть на узбіччях доріг. Люди кажуть, роблять це несвідомі жителі, однак упіймати когось за руку доволі складно. Приходять, кидають, чужіть. Так, днем ніхто, днем чисто. Так, діти береть. Не йде велика річка, і вони висипають в річку, і то несе. Хтось розуміє, такі стихійні смітники і туристів відлякують, і самим неприємно дивитися, ще й негативні наслідки для природи. Але ми на гні, але ми. Там тут іще ходить один на конях, то і вивозить, а хто у річку то кидають. Я, хто спалює, хто де, а так. Одного-двох пожирувати, да вже де видно. Проти зі сміттям мають органи місцевого самоврядування. Громадськість також має усвідомлювати свою відповідальність за збереження природи. Скидання відходів у річку через відсутність місць для їх переробки та захоронення – невиправдання. А для побудови сміттєпереробного заводу потрібні інвестиції. Упіймати ж за руку винного дуже важко, навіть так покарати ще важче. Низькі штрафи, по-перше, низькі штрафи. По-друге, зловити за руку і доказати на сьогодні механізм доказової бази занадто слабкий. В Румунії і голова села, як тільки прийде сигнал, що ось цей громадянин там зробив засмічення, і є свідчення однієї людини, я особисто буду приймати міри. Із січня цього року в Україні запрацював закон про сортування сміття. Це ще один крок до збереження навколишнього середовища. Проте поки мало хто дотримується закону, звідси і ріки сміття довкола нас. Аби мати хоча б якісь умови для прожиття, мукачівські пенсіонери повинні оббивати пороги державних установ та постійно нагадувати про себе. Зокрема, на Окружній 22 у Мукачеві пенсіонери вже 2 роки просять встановити лавицю біля під'їзду. Більше дивіться у сюжеті. Пані Тамара та пані Ганна – пенсіонерки. За адресою Окружна, 22, проживають давно. Та кажуть, що весь цей час на їх проблеми, яких вже цілий список, рідко хто звертав увагу. У під'їзді говоримо, що ви зробите нам і то саме санітарну побілку. То того нема, то людей немає в них, то ну, отак ми живемо, особливо пенсіонери. Молодь то пішла то на роботу, то на заробітки поїхала, а ми тут сидимо, виживаємо та ще. А двері надо делать, тому що в нас наскрозь отак цілу зиму так от двері стоїть відкрита і все. І от то зараз сказали нам, 8 тисяч двері стоїть, 4 тисячі фірма плоти, а 4 тисячі жильці повинні заплатити. Жильці тут всі пенсіонери пошти. І всі люди возмущаються. Від ТВ-сервісі пенсіонерам запропонували поділити витрати на нові двері. Та жінка каже, що коштів їм не вистачає навіть на прожиття. Ну, літо то ще то хтось піде в ліс, там щось пособирає, там може щось продасть. А так гроші нема откуда брати. Я ось тим більше он вдома з мужем сижу, він інвалід. А куди я пойду? Нікуди я не пойду, та я от із пенсії і тяну. Жінка кожного дня виходить з чоловіком на вулицю. Змушена постійно виносити стільчик, аби він мав де сісти. І це при тому, що перед їх під'їздом колись була лавиця. Наразі від неї залишились лише бетонні опори. Кажуть, вже неодноразово звертались до влади та окрім обіцянок ніяких результатів. Те, що працівники обслуговуючої компанії тут щось намагались робити, свідчить 2 пофарбовані рейки на столі, кажуть жінки. І не розуміють такого вибіркового ставлення до проблем мешканців будинку. Вечером збираються мужики, там гуляють, там і молодь, і пацани, і все там, що роблять, там бутилки постійно там. Люди бажають, аби їх проблеми не тільки чули, але й реагували, адже кожен з них щомісяця відповідально платить квартирну плату. Вчора ввечері 6 липня у кількох закарпатських районах пройшли зливи з грозами. У місті Виноградів після зливи вулиці Бурканюка і Горького більше нагадували Венецію. Також вночі дощі та пориви вітру призвели до падіння дерев на вулицях Капушанська та Грушевського у місті Ужгород. Про це інформує ДСНС України в Закарпатській області. На щастя, обійшлося без жертв. Ліквідацію наслідків надзвичайної події здійснювали працівники аварійно-рятувального загону спеціального призначення.
Згідно прогнозів синоптиків, така погода протримається усі вихідні. На Закарпаття насуваються грози і сильні зливи. Відтак у суботу 7 липня та 8 липня в неділю очікуються дощі та грози. Пориви вітру під час грози можуть досягати позначки 15-20 метрів за секунду. Озеро у селі Дида – одна з родзинок туристичної Берегівщини. Крім термальних вод, чимало відвідувачів приїздять з різних куточків країни спеціально у населений пункт, аби відвідати екокурорт. Що пропонують гостям місцеві жителі, знає Ірина Ковальчук. Закарпатське море – так називають місцеві найбільше озеро в області Дида. Хоча вже середина літа, проте відвідувачів досить мало. Місцеві жителі нарікають на несприятливу погоду протягом усього червня. І як наслідок – пусті пляжі. Початок липня порадував сонечком. І хоча вода ще не встигла прогрітися, але відпочивальників побільшало. Дуже класно. Але вода холодна, бо погоди до того, як ми приїхали, не було. Найбільше мені сподобались гірки. Мені класно. Подобається. Все подобається. Водичка дуже добра, інфраструктура дуже-дуже добра. Так що, в принципі, наразі все влаштовано. Ми приїхали з Калуша відпочивати. В інтернеті прочитали. Дуже гарно сподобалося все. У басейнах теж гарно, тут супер просто. Ціни нормальні, так як всюди. Я купалась, трохи холодно. Є все для дітей, я думаю. Нам все подобається, все гарно. На раді навіть не хочеться їхати звідси. Не хочемо додому. Я з берега, і нам тут близько. Так що ми місцеві сюди ходимо плавати. Це єдиний безкоштовний. Там є в нас ще два пляжі. Бумеранг і Бора-Бора. І всі знають про нього. У сільській раді пояснили, що це не пляж, а вихід до озера для пожежної машини. Про те, чи зможе дістатися вантажівка до водойми, адже під'їзду немає, лише обрив, питання залишилося риторичним. Але якщо ви поціновувач бюджетного відпочинку, вам саме сюди. Щодо цін, як туристи, так і тамтешні кажуть, демократичні. Проте відпочивальників поки що мало. Не тут стільки туристів, як було завжди. Порівняно з іншими мало. Як приймають туристів? Є багато людей, які приймають. Переоборудували свої кімнати, продають. За місце, допустимо, від 100 гривень до 150. А якщо будиночок дерев'яний? Ну, то вже залежно, скільки місць. Там виходить і 2 тисячі, 2,5, 3. Харчування маємо в селі 4 ресторани, піцерію, столову таку, кухня, бістро називається. Дуже хороше, дешеве. Місцеві жителі кажуть, у сезон приймати туристів вигідно. Проте цілий рік за зароблені кошти не виживеш. Щодо надходжень від туристичного збору та підтримки розвитку туризму на екокурорті – питання до очільника сільради. Проте двічі намагалися з ним поспілкуватися, але не застали. Що каже? Нету його, ще не каже, нічого не знаємо. Наступного дня дзвонили за номером, який нам дали, та безрезультатно. Зв'язалися з секретарем, вона уже у відпустці. Хоча й залишили перелік питань, на які хотіли б отримати відповіді, начебто для того, щоб очільник села міг підготувати відповіді. Зокрема, що пропонують у селі туристам, послуги, розваги, скільки об'єктів інфраструктури зареєстровано, чи всі ділянки біля озера приватизовані, чи залишився доступ людям до водойми, крім пожежного доступу. Як сільська рада сприяє розвитку туризму, скільки за рік чи сезон приймає туристів, який розмір надходжень від туризму і на що йдуть ці кошти. Усі питання залишилися без відповіді. Проте, якщо чиновник знайде час для коментарів про розвиток туризму у селі, ми відкриті до діалогу. На Закарпатті встановили черговий рекорд України. В Перечині знаходиться найбільша підкова нашої країни. За звання найбільшої підкови змагалися 17 знаків. Найближче до рекорду була в Бердянську, але виявилася на 2 сантиметри меншою. Відповідно, ще на одну причину в українців приїхати саме на Закарпаття стало більше. Минулого року сторінки в соціальних мережах заполонили маки. Цьогоріч новий тренд – соняшники. На трасі Київ-Чоп між селами Ракошино та Зняцьово безкраї жовті поля ваблять усі, хто проїжджає повз. Наші журналісти також не втрималися та зробили декілька селфі. Давня легенда каже, що боги подарували людям соняшник для того, щоб тепло і світло ніколи їх не покидали. Нам, європейцям, цю культуру на початку 16 століття привезли іспанці. Хоча відомою вона була ще 3 тисячі років тому у Північній Америці. Колись соняшник вважався суто декоративною рослиною, і лише ближче до 19 століття цю рослину почали культивувати. Сьогодні олія з неї найпоширеніша у світі, а Україна – провідний світовий експортер соняшникової олії. Постачає її в 64 країни, а також посідає одне з перших місць у світі з вирощування соняшника, який широко використовується в багатьох галузях. Проте на Закарпатті ця культура не надто поширена. Причина, очевидно, в тому, що соняшник дуже виснажує ґрунт, і щоб відновитися, землі знадобиться не менше 7 років.
А тому безкраї жовті поля так впадають у вічі і ваблять всіх, хто їде повз них. Насправді тут дуже атмосферно, круто і тепло не тільки від цього сонечка, а від всіх цих сонечок, що тут ростуть поруч. Невдовзі ці яскраві квіти почнуть відцвітати, а тому, хто ще не встиг насолодитися їхнім квітом, поспішайте. Знайти поля не складно, їдучи трасою Київ-Чоп в бік Ужгорода між селами Ракошино та Зняцево, їх неможливо не помітити. Ну і звісно ж, така краса не тільки малує око усім, хто проїжджає повз поле, а є чудовою, яскравою, сонячною фотозоною для усіх любителів селфі. Липні в Україні відзначають День Івана Купала. Вважалося, що на Івана Купала будь-яка вода володіє цілющими властивостями. Напередодні ввечері в Ужгороді над річку заслужений академічний закарпатський народний хор представив фольклорно та театралізоване дійство «Ніч Івана Купала над Ужем». Через події у Рівненській області, де загинули троє українських військових, програму, яку давно готували артисти, довелося коригувати. Тому дійство на березі Ужа почали з хвилини мовчання, виконання молитви за Україну та пливе кача лемківської пісні, що стала гімном Майдану за Небесною Сотною та захисниками України на Сході. Керівник хору також запросила всіх присутніх долучитися до плетіння поминального вінка, який почали робити волонтери руху підтримки закарпатських військових. Це була остання новина. Вже завтра у випуску «7 днів». Дивіться про таке. Трагедія на Рівненському полігоні. Як проходили навчання? Закон про лісозаготівлю. Порушників каратимуть. На цьому в мене все. Бажаю вам гарних новин та хороших вихідних. Хай щастить!